Коли ви чуєте ім'я Малевич, я думаю, що ви думаєте про Москву або про Росію. Але що, якщо я вам скажу, що його мистецьке мислення формувалося в Україні? Сьогодні ми розберемо, як українська культура вплинула на створення суперматизму і чому про це довго мовчали. Казимир Малевич, автор легендарного «Чорного квадрату», народився у бурливому Києві у 1879 році. Його корені – це мозаїка, яка сформувала його як художника та стала каталізатором авангарду. Малевич – фігура, чия національність досі викликає суперечки серед мистецтвознавців. Батьки Малевича походили з католицьких польських сімей із білоруським відтінком. Життя в Подольській губернії, подорожі батька по селах, народне мистецтво і іконопис, вишивка – все це вплинуло на майбутнє Малевича, на його майбутні роботи та супрематизм. У 1890-х роках сім'я переїхала до Курська, але український вплив залишився. Малевич вивчав іконопис, черпаючи з візантійських традицій, поширених в Україні, що згодом привело у супрематизм. Рух, де чорний квадрат символізує нульову форму, ніби очищення від етичних нашарувань. Малевич зберіг зв'язок з Україною, вивчав іконопис і вплетав українські мотиви супрематизм. Під час роботи у Києві у 20-х роках він навчав українських студентів і писав трактат українською. Цей український пласт ускладнює питання його етичного походження. У деяких документах у 20-х роках Малевич ідентифікував себе як українця, особливо під час робот в Києві, де він викладав у художньому інституті. Його картини про Голодомор в 1930-х роках, як де серп і молот та смерть і голод, свідчать про глибину емпатії до української трагедії, роблячи його не просто спостерігачем, а частиною цієї культури. Російська пропаганда часто називає Малевича російським авангардистом, але його корені життя в Україні свідчать про мультикультурну ідентичність. Польські історики наголошують на польських коренях, білоруські – на походженні предків, українські – на культурний вплив та самоідентифікацію. Малевич сам писав «Я українець». Етнічне походження пронизує творчість Малевича. У «Чорному квадраті» у 1915 році злилися польське, білоруське і українське, утворивши універсальну форму. Цікаві факти про Малевича. Малевич 4 рази малював «Чорний квадрат», кожен з новим поглядом на себе та коріння. Він входив до товариства голів земної кулі, мріючи про космічне мистецтво. Його твори вплинули на Баухаус і мінімалізм, з'єднуючи схід і захід. Найдорожча його картина була продана понад $85 мільйонів у 2018 році. У 2025 році українські музеї підкреслюють зв'язок Малевича з Україною, протестуючи спробам культурного присвоєння. Його історія нагадує справжній геній, народжений на перетині культур, де кордони не обмежують, а розширяють горизонти. Казимир Малевич, безусловно, легендарна постать у світі мистецтва. Його «Чорний квадрат» став символом авангарду. Він історична постать і геній мистецтва. Він, безперечно, заслуговує на наше захоплення. Малевич показує нам, що справжнє мистецтво завжди виходить за межі кордонів і ярликів. А мене звати Анастасія. На цьому каналі я розповідаю про мистецтво та митців. Я також митець, і мою роботу ви можете побачити на моїй сторінці в інстаграмі, QR-код якої ви зараз бачите на екрані. Я вам дуже дякую за перегляд. Па-па!